Як знаходити в собі сили прощати? Ахой, вітаю, ви в полі Єви. Тема дуже важлива, і давайте зараз будемо розбиратися. Ну, по-перше, я б взагалі хотіла знати в нас, що аудиторія думає з цього приводу. Тому що набагато легше вести діалог, коли є певне відзеркалення. Але на основі того, чим стикаюсь я, працюючи зі своїми клієнтами, хочу з вами зараз поділитися тим, що знаю я і що ми бачимо в полі безпосередньо, коли ми працюємо з темою прощення. Є певні правила, тому що ми навіть самі того не розуміємо, що є певні комунікації між людьми, які працюють дуже специфічно як конструкт. Зараз поясню. Наприклад, благословіння. Благословіння дається тільки тими, хто старший. Це не обов'язково про вік. Це може бути начальник, він може бути навіть трішки молодший, ніж вас. Ви там чи гуру якийсь, чи... Тобто статусно якось людина десь на якійсь позиції може знаходитися. Або дійсно це хтось старший. І не можна благословіння забрати. Проклятий може будь-хто, але прокляття також вже не забирається. Навіть якщо людина пошкодувала, воно вже почало працювати, особливо якщо це поділ, то воно починає працювати і на ту людину, хто послав, і на ту, кому послали. І так само з прощенням є певні цікавості. Тому що вважається, що ми не можемо прощати тих, хто старший. Тобто я не можу зараз простити маму чи тата. Це ілюзія. Тому що в апріорі я на них не маю права і не можу енергетично оцінювати їх дії, тому що я дитина. Не дивлячись на те, що у мене ж є відповідно своя емоція, я вже можу бути дорослою жінкою, у мене можуть бути дорослі батьки. Але закон життя, де життя тече зверху вниз, і воно передається, вважається, що разом з цим приходить не тільки сама енергія, але і як частина Бога. Да, там, знаєте, як це образа на Бога, що він не такий. Ми всі могли образитися, що нас з раю вигнали, і вже могли навіть взагалі про того Бога не згадувати. Розумієте, про що я, так? Тож, мені складно і довго це пояснювати, тому що там надглибока філософія. А давайте просто домовимося, що на батьків ображатися ми не повинні, але ми ображаємося. Але якщо образилися, то у нас немає права їх прощати. Тому, коли хтось каже, я простила свою маму, що я простила свого батька, це величезне его, величезна гординя, тому що прощати може тільки той, хто вищий, і тільки той, хто на рівних. І зараз я вам це поясню. Тому що, я ще раз кажу, як в тому прокляті благословіння є певні механізми. Тепер давайте дійдемо до тих, хто менші. Да? От ми кажемо, ті, хто вище, ми в апріорі не можемо їх прощати, тому що ми можемо так думати, але це не спрацьовує. Ми можемо тих, хто молодше, прощати. Це так. Ми ніби розуміємо, що той, хто менший, він чи не такий досвідчений, чи не зрілий, і тому, як правило, тих, хто менше, ми ображаємося, але ми здатні їх прощати і здатні це нівелювати. Тому, от якщо і сказати, да, кого ви можете прощати? Прощайте своїх дітей. Ми можемо простити собаку, яка нас вкусила. Так, ми можемо простити якусь людину, яка умовно молодша не за віком, не за статусом. Ну, а ми бачимо, що людина знаходиться на тому рівні розвитку, де вона себе так веде, тому що вона отака. Там ніби, знаєте як, це не те, що нема на кого ображатися, це не про гординю, це про констатацію, що це так. І тому оцих ми можемо дуже легко прощати. Да? І відпускання. Прощення дорівнює відпускання. Тепер давайте повернемося до я і я. До я і товариш, брат, партнер, сусід, хтось, де ми, і це не про вік там якийсь, а що ми дійсно десь на одному рівні, а ми в якомусь паритеті. І як відбувається прощення тут? Ну, по-перше,
ми повинні розуміти, що візьмемо такі віляльки зараз, да, що все, що між нами відбувається, на це є причина. І найголовніша причина в тому, що відбувається зі мною, це я. Всередині мене є ті думки, ті дії, ті вибори, ті, де я реалізую себе і проявляю ось так. І, відповідно, граю в цю гру. Тобто є якась частина моєї особистої відповідальності як людини. В мене є досвід мого поточного життя, який зараз сформував у мене ці цінності, чи цю недовіру, чи навпаки цю наївність, чи цю доброту якусь, чи як перед не там і не тим, да? Чи навпаки я там закриваюся. Тобто будь-що – це досвід поточного життя, який так на мене вплинув. У мене є досвід родової системи, карма роду, як кажуть. І вони могли бути добрими чи поганими, засівати насіння чи будь-які. І сьогодні, як дитина, їх, як потомок їх, вже все це збираю, всі ці врожаї. В мене є досвід моєї душі, те, що ми називаємо кармою особистою. І тому я сьогодні стою, і мене тут чи вкрали, чи образили мене, чи побили, чи обрехали, чи підставили, чи на що ви там ображаєтеся. То я повинен розуміти, що якщо в цьому кіно, то тут є частина моєї відповідальності. І тому, коли ми дивимося на того, на кого ображаємось, то ми всередині себе повинні розуміти, що ніколи відповідальність не 100% на одному. Ніколи. Якщо навіть це агресор, а ви жертва, яку зґвалтували, побили, вбили, то все одно, раз ваша душа дала на цей дозвіл, раз ви в цьому кіно, то на це точно є своя причина. Тож, як відбувається прощення серед такої горизонталі життя? Ми дивимося на іншого і кажемо всередині себе, хоча можете спробувати і так поговорити, і кажемо тому іншому, за все, що відбулося, у кожного з нас свій відсоток відповідальності. Це прям знання. Свій відсоток. І це не 50 на 50. І не 99 на 1. В кожному випадку це буде інакше, ми не знаємо. І сьогодні я погоджуюсь своєю частиною відповідальності. Своїми 100%. А тобі віддаю твою частину відповідальності. Твої 100%. І ось це розділення відповідальності. А ми не знаємо, в нас немає того термометра чи того лаксмуса. Тут 37% на там, 63, умовно, да? А тут 90 на 10. Ні, ми не знаємо. Тому ми кажемо, в мене є своя відповідальність. І навіть якщо зараз я вважаю, що я на це не заслужила, що це неправильно, що це незаслужено, що це несправедливо, що це, то я все одно розумію, раз це моє кіно, то на це точно є якісь моя якась відповідальність. Того всього моя, це до чого всього я належу. І є відповідальність цієї людини. І тільки після того, як ми розділяємо цю відповідальність, ми можемо отримати свободу. Якщо ми все хочемо взяти на себе, це все через мене, це все я, не треба було, не треба, це ніколи не завершить зв'язок з тою людиною, з якою ви зараз знаходитесь в певному конфлікті. Як і навпаки, якщо ви повністю хочете передати відповідальність туди, а ви весь такий чистий, весь такий яскравий, то також це ілюзія. Тому в атмології ми взагалі, коли чуємо слово прощення, ми трішки посміхаємося. Тому що головне з цього всього – зрозуміти, що все є я. І я зараз відзеркалююсь в цьому світі. І притягую в своє життя ці події, цих людей, відповідно до свого програмного забезпечення. Якщо я хочу щось бачити в своєму житті краще,
То мені треба працювати над собою, а мені треба змінюватися, а мені треба дорослішати, а мені треба бути більш мудрішим, більш терпимішим, більш розумнішим, можливо, бачити щось, бо там же може бути і наївність. Чи я могла вже сама зрозуміти, що ну да, я там також винна в якійсь мірі. Там. Але ж найголовніше – це оця позиція, з якої потім все це і відбувається. Це по-перше. По-друге, ми знаємо, що всі ми являємося частиною великого цілого, певного першоджерела, того світла, що оживляє все живе. І в кожній живій душі є це світло. І тому я можу ображатися на оце програмне забезпечення, бо він же зі мною, цей інший, з оцих своїх програм, відповідно до моїх програм, якось діє. Але там всередині є те світло, яке є всередині мене і всередині нього. Тож, коли ми дивимося, то ми ніби можемо навіть, знаєте, не те, що пожаліти цю людину, бо жалість – це також погане почуття. Це знання дає нам певних сил і дає нам гідності. Коли це просто недостойно ходити на когось ображатися і наказувати себе за це, тому що ми як мінімум розуміємо, що все має наслідки, і сьогоднішня подія – це наслідок чогось іншого. Все засіває нове, тому навіть наше прощення не знімає тих наслідків, які ця людина отримає за свої дії, а якщо це дійсно так, і вона на це заслужила, і це вже не підпорядковується нам, а зовнішньому закону. І саме це робить нас вільними. Оце знання, що ми живемо в полі живого знання, і що все, що з нами відбувається, це наші сценарії. І коли ми дивимося, це мене зміцнило, це мене образило. Якщо це образило, то це мене обесточило. А якщо я хочу живитися, то я повинен бути в центрі, щоб відновити своє світло живлення. А задля цього мені потрібно бути в гармонії в себе. А той інший – теж я. І також я оце на основі цього приміряюся. Тому що прощаєте ви зараз не його, а себе. Того себе, який засіє ці насінини чи там цілі якісь поля, а сьогодні ви змушені це пожинати. Тож, оце і є прощення справжнє. Не когось, а себе. Бо вже себе і наказав, то вже ж себе треба і простити. Але для цього треба відділитися від всього того, що зараз мене поєднує, тому віддаємо відповідальності. І через це прощення знаємо, що і відпускаємо цю людину, і відпускаємо нарешті себе з того полону, того програмного забезпечення, який, напевно, частково знаходиться зараз ваша душа в контексті цієї теми. Тож, отакі в мене для вас скрипти, да, з точки зору прощення. Пишіть, що ви думаєте з приводу, дуже цікаво. Тому що я ж бачу, скільки практик, марафонів, на прощення, на відпускання, і вони класні, все. Але, на мій погляд, з цими знаннями ці практики у вас будуть більш довершені. Тож чекаю на ваші коментарі.